При вході до Верховного суду чути переможні гасла активістів, що виступають за право жінки на аборт. Право на аборт не зникне і воно має лишитись. До скандуючого натовпу підбігають волонтери із суддівським рішенням, яке вони потім назвуть найвагомішим вироком за чверть століття після років відчайдушної боротьби з політиками, які виступають проти вибору жінки на аборт, і які не перед чим не зупиняться, я хочу, щоб усі зрозуміли, з тихайськими жінками жартувати не варто. У штаті Техас донині аборти можна було проводити тільки в лікарнях зі спеціальними ліцензіями, яким дозволено госпіталізувати пацієнтів, що відповідають стандартам хірургічних центрів, а також які оснащені дорогим медичним обладнанням. Тепер п'ятьма голосами проти трьох верховний суд висловився проти техаського закону. За словами суддів, обмеження зайшли надто далеко і стали невиправданим тягарем для конституційного права на аборт беззаперечно рішення Верховного суду є кардинальною зміною безжального знущання над здоров'ям та правами жінок, що було руками узаконено. Are... Ми генерація за життя. Серед присутніх біля верховного суду розчаровані активісти, які виступають проти абортів. Здоров'я жінки тепер знову у зоні ризику кажуть вони. Ми вважаємо, жінки заслуговують краще, ніж аборти. Тож я не лише хочу, щоб аборти були протизаконними, Я хочу, щоб навіть думки про них не було. Влада Техасу наполягала, що даний закон спрямований на захист здоров'я жінок у штаті, щорічно здійснюється близько 70 тисяч абортів. Техас намагався належним чином скористатися своїми повноваженнями, щоб захистити жінок. Утім, на жаль, Верховний суд став на бік масштабних абортів. Але ми присутні тут активісти руху за життя заявляємо, що ми не здаємось. У дискусії навколо абортів у США здебільшого обговорюються права та здоров'я жінок про права дитини практично не йдеться. Губернатор штату Техас Грек Еббот – прихильник руху за життя на своїй твіттер сторінці. Він не визнає поразку і обіцяє подвоїти зусилля у боротьбі за захист життя і дитини і матері. Рішення Верховного суду може стати прецедентом для скасування подібних законів у майже 20 інших американських штатах. Більше того, воно може потягти за собою скасування інших законодавчих норм, таких як обов'язкова консультація чи вимога ультразвукового обстеження перед абортом. Це є лише стримуючими перепонами перед жінками, які хочуть зробити аборт. Обмеження на діяльність абортивних центрів у Техасі було запроваджене у 2013 році. З того часу у штаті, де проживає 27 мільйонів людей, кількість абортарів зменшилась із 41 до 19. Річна кількість абортів у штаті зменшилась на 14%. Ярина Матвійчук голос Америки.